Сьогодні в парламенті важливий день. В порядку денному законопроекти, які наблизять Україну до впровадження безвізового режиму з ЄС. Це була одна з вимог Революції Гідності. Ухвалення цих законопроєктів – наша данина волелюбній українській нації. Це добрий сигнал нашим європейським партнерам. Українці довго йшли до того, щоб стати частиною європейської спільноти. Наприкінці цього тижня в Брюсселі розпочнеться саміт ЄС, на якому буде вирішуватись питання лібералізації візового режиму з Україною. Це рішення Євросоюзу важливе для кожного українця. І від нашого голосування сьогодні та подальшого рішення ЄС залежить, чи зможуть наші громадяни їздити в Європу без віз уже в цьому році. Сьогоднішній порядок денний особливий, бо вимагає від нас відповідальних рішень і державницької позиції. Ми почуємо звіт уряду. У комітетах Верховної Ради вже заслухали звіти міністрів. Нам варто нарешті визначитися зі своїм ставленням до роботи уряду. Існує два варіанти. Назбирати 150 підписів і 226 голосів, щоб проголосувати за його відставку, усвідомлюючи повну відповідальність за усі наслідки, які наступають буквально з наступного дня. Тому що цим запускається сценарій дострокових виборів і хаосу. В результати розвалу коаліції і проведення дострокових парламентських виборів до Ради прийдуть колишні регіонали і дикі популісти, які зроблять все для того, щоб провести позачергові і президентські вибори. Чи цього чекають наші громадяни від нас? Або припиняйте шкідливі спекуляції і дайте уряду нарешті нормально працювати. Далі затвердити план роботи уряду на поточний рік, внести доповнення до коаліційної угоди і працювати, чітко дотримуючись коаліційної угоди і програми дій. Фракція «Народний фронт» одностайно виступає за підтримку нашого коаліційного уряду і прем'єр-міністра. Я впевнений, що у сесійній залі переважають депутати з почуттям громадянської сумлінності і державницькими принципами. Майбутнє України у наших руках. Або ми відповідальні парламентарі, або легковажні популісти та інтригани. Українці і наші союзники за кордоном чекають від нас виважених і конструктивних рішень. Разом з урядом і президентом парламент повинен знайти вихід з політичної лихоманки. Політична криза, безкінечні вибори і дестабілізації країни – це жаданий сценарій кремлівського агресора. Його втілення матиме катастрофічні для держави наслідки. І цей сценарій не новий. Ми бачили, що відбувається у наших сусідів в Молдові. Закликаю до мудрості і виваженості. Нині голос кожного з нас може визначити успіх або програш України. Сьогодні маємо висловити тверде «так» коаліції «Європейська Україна» і коаліційному уряду Арсенія Яценюка. Ми не маємо права зійти зі шляху реформ, які ведуть Україну до повноправного членства в ЄС та НАТО. Дякую.